Добрий день, шановні панове студенти. Розпочинаємо нашу чергову лекцію з числів геометрії та алгебри. І перед тим, як її розпочати, я вам зауважу, що цю та і всі інші лекції ви можете знайти на моїй сторінці. Тут також ви можете знайти курс лекцій. Він називається курс лекцій з обчислення геометрії. Також на цій сторінці є всі відео лекцій, а також самі лекції. Ну що ж, ми починаємо нашу лекцію. Сьогодні лекція номер 6. Матриці дії над матрицями. Що ж таке матриця? До цього моменту ми використовували матриці для спрощення запису систем лінійних рівнянь. У цій та подальших лекціях матриці розглядатимуться як математичні об'єкти, а множина всіх множина сама всіх матриць буде наділена структурою шляху ведення на ній операцій. Додавання матриць, множення матриць на число та множення матриць. Доцільність таких означень буде зрозумілою вже з викладених далі лекцій, де ми побачимо, як матриці будуть виконувати роль зручного представлення чи зображення одного типу відображень. Також виявиться, що вони слугують не просто інструментом для зручного запису та подання інформації, а насправді представляють собою певний тип функцій, що відображають одні вектори в інші. Теорія матриць має численні застосування. Значення. Матрицю над полем К називається прямокутна таблиця елементів цього поля. Ну, от ми так її запишемо, так? Це і матриця розміру М, N, на M, так, N, стопчики N рядків. Матриці зазвичай позначають великими латинськими літерами. Іноді для того, щоб підкреслити, що матриця складається з M рядків і N стопчики, ми позначатимемо її так. А, МН або А маленький і ЙМН. Матрицю з елементами А і Й позначають ось таким чином. А і Й – квадратна дошка А через А і Й – елемент і того рядка, і Й того стопця матриці А. Ось ми будемо записувати таким чином. І той рядок, і той стопець. І матриці називаються рівними, якщо їх розміри однакові та відповідні елементи однакові. Якщо окремо не зауважено, то далі ми розглядатимемо матриці над полем дійсних чисел. Стопці матриці А є М вимірними векторами, позначатимемо їх А1, А2 і так далі, АН, тоді матрицю саму А можна записати як матрицю з векторів А1, А2 і так далі, АН. Якщо ж М дорівнює Н, кількість, тобто рядків збігається з кількістю стопців, то така матриця називається квадратною матрицею порядку N. Набір елементів А1, 1, А2, 2 і так далі, АН, Н утворює головну діагональ квадратної матриці. А набір елементів АН1, А2, Н-1 і так далі, А1, Н – другу діагональ матриці. Квадратна матриця, всі елементи якої нижче від головної діагоналі, дорівнюють нулю, називається верхньою трикутною матрицею. А квадратна матриця, всі елементи якої вище від головної діагоналі, дорівнюють нулю, називається нижньою трикутною матрицею. Ось маємо верхня трикутна матриця, так? Ось нижня трикутна матриця, вони так і виглядають. Квадратна матриця, усі елементи якої, крім можливо елементів головної діагоналі, дорівнюючи нулю, називають діагональною матрицею. Усі діагональні матриці. Тобто це всі елементи якої, крім тих, що лежать на головній діагоналі, дорівнюють нулю. Так, ну, а ті, що лежать на головній діагоналі, так само можуть бути дорівнювати нулю. Діагональна матриця з елементами А1, 1, і так далі, АНН на головній діагоналі буде записуватись таким чином діаг А1, 1 і так далі, АММ. Розглянемо лінійні операції над матрицями. Означення сумою двох М на Н матриць А і Б називається така М на Н матриця, яка позначається А плюс Б, та стопці, якої є сумою відповідних стопців матриць А і Б. Ми це все розписали через матрицю. Так, ми їх і не додавали. Добутком
МНН матриці А на число лямбда, називається МНН матриця, так, яка позначається лямбда, що може елемент цієї матриці помножити на лямбда. Або це можна розписати так через вектори. Нехай А є ось така матриця, Б така і С така. Тоді А плюс Б, відповідно, додавши відповідні члени, отримав, що це є ось така матриця. 4 помножити на А. Я всі елементи помножу на 4, буде ось така матриця. І мінус Б, тобто всі елементи помножу на мінус 1, буде ось така матриця. Суми А плюс С і Б плюс С не визначені, оскільки матриці А і С і Б і С мають різні розміри. Різниця двох матриць А і Б однакових розмірів називається матриця А мінус Б, так, яка визначається таким чином А, додати мінус одничка, помножити на Б. Матриця усі елементи, якої дорівнюють нулю, тобто нульовому елементу поля К, називається нульовою. І призначається просто як нулик або 0МН, щоб підкреслити розміри саме цієї матриці. Елементи А1, А2 і так далі Н матриці називаються діагональними елементами матриці А. Мова йде якраз про квадратну матрицю. Теорема. Це теорема, де описані властивості лінійних операцій над матрицями. Нехай А, Б і С матриці з однакових розмірів над полем К, альфа, бета елементи поля К, тоді А плюс Б плюс С дорівнює А плюс Б плюс С, тобто виконується сотельні задавання матриці. Коли також комутативність задавання матриці. Значить, нуль матриці є нейтральним елементом. Ну і відповідно матриця мінус А так є протилежна до матриці А. Ми зауважимо, що операція додавання матриці над полем К перетворює множину цих матриць в комутативну групу. Ну і відповідно закони дистрибутивності множення матриці на число стосовно операції додавання матриць і дистрибутивність множення матриць на число стосовно операції додавання чисел. Так. І відповідно асоціативність множення матриць на число виконується з така єдність. Ну і зрозуміло, що одиничний елемент множити на матрицю А завжди дорівнює матриці А, для будь-якої матриці А. Твердження цієї теореми впливає з того факту, що усі матриці мають одинакий розмір, та перевірка кожної восьми умов зводиться до перевірки виконання операції додавання множення на елемент поля К на множині К. А оскільки поле саме К, так, з операції плюс множення є повним в логічному розумінні, то усі умови виконуються за означенням поля. Позначимо через MNX N від К, множимо усіх M на N матриць, елементи яких належать полю К. Лінію теоремі означення лінійного простору впливає, що ця множина є лінійним простором над полем К стосовно операції додавання матриць і множення матриць на скаляр з поля К. Значить, нехай А є ось така матриця, так? Через X позначимо ось таки, таку матрицю. Тоді добутку матриці А на вектор X, так? Називається ось такий вектор, який утворюється яким чином? Є рядок на першому місці, в мене стоїть рядок, помножити на стовпчик ось х, так, на другому місці, другий рядок, помножити на стовпчик ось х, так далі на кожному. Позначення множення матриці розмірності m на n вимірний вектор стовбець, матрицю розмірності m помножити на 1, так, фактично задає певне відображення простору Rn, простір Rm. Тільки тут має бути на М. Добутку матриці А розміру М на Н на матрицю розміру Н на П називається матриця, яка визначається за цією формою. Тобто я цю матрицю множу на кожен з стовпчиків і їх залишаю на місці. Казати множення є матриця розміру m на p. Наприклад, обчислити добуток ось таких двох матриць. А ось така, так, розміру 2 на 2, і b 2 на 3.
Розрізок, оскільки матриця А є 2 на 2, матриця Б 2 на 3, так, помноження матриці є визначене. Бачимо через відповідно B1, B2 структурі матриці B, тоді формуємо з векторів А, Б1, А, Б2, А, Б3 матрицю А помножити на Б8. Визначені перемножили, так, є такий довідок. Множення B на A не визначене, оскільки розмір матриці B і A не узгоджується з значенням множення матриці. Як було зазначено в значенні 1, 2, 50. Зважно. Добуток двох матриць не завжди існує, а саме добуток матриць розмінності m на n на матрицю розмінності k на p існує тоді і тільки тоді, коли n дорівнює k. Разом з цим добуток двох квадратних матриць одного того ж самого порядку чи одного того самого розміру завжди існує. Надалі, коли будемо говорити про порядок квадратної матриці розміру m на e, М, це буде саме М. Для обчислення добутку матриць використовується також зручне правило множення рядок на стовбець. Воно базується на понятті добутку рядка однієї матриці на стовбець іншої. Нехай маємо дві матриці А розміру М на Н та матрицю Б розміру Н на П. Під добутком і того рядка матриці А на йоти стовпчик матриці Б, розуміємо, ось таке число, так? Під добутком матриці А на матрицю Б і матриця С розмірності М на П. Так? Кожен елемент – це і йот, який дорівнює добутку і того рядка матриця А на йот і стовпчик матриці Б. Наприклад, якщо там це попередня наша задача, якщо перемножити, то ми у нас виходимо з така річ. Лема. Нехай дана матриці А розміром М на Н, Б Н на П і вектор X з векторного простору R степінь P. Тоді А помножити на Б на Х, це є все одно, що примножити матриці АБ, помножити на вектор Х. Доведення. Нехай Б є ось такий вектор, Х є ось такий стовпчик, так? Тоді ми маємо просто звичайне перемноження. Перемножимо. Перемножимо, оскільки Х і Т це є числа, так, я можу поміняти з матриці. Поміняв. Знову це є. Поміняю ікси, так. Ну і отримав такий результат. Що нам треба було довести? Теорема. Нехай ABC матриці таких розмірів, для яких визначені операції, що наведені нижче, а дійсне число, тоді. А тоді множення матриці є асоціативна операція. Виконує цільова дистрибутивність множення матриць стосовно операції додавання матриць. Зважимо, що так само виконує цієї права дистрибутивність множення стосовно. Так. А також, що скаляр можете добути двох матриць, дорівнює альфа на А на помножити на матрицю Б, або А помножити на альфа Б. Давайте доведемося. Нехай маємо три матриці А, Б і це відповідний розділ, тоді за значенням добутку двох матриць маємо, що B на C, це і ось так визначається, так? І тепер, враховуючи попередню реалізацію, ми отримуємо, що AB на C визначається ось таким чином, так? І відповідно, ось це і означення добутку матриці AB, так? На матрицю C. Друга. Нехай маємо знову матриці, три матриці А, Б, С, так? Тоді, використовуючи значення множення матриці, властивості множення матриці на вектор, ми знаходимо, що А помножити на Б плюс С, воно визначається як ось таким чином, тобто Б плюс С визначається ось так, так? Ну, далі я перемножую. І отака, я можу записати як сум, так, таке саме око. Наступне доводиться аналогічно. Нехай матриці А і Б є розміру М на Н, матриця С на П. Легко перевірити, що матриця А плюс Б множиться на це і А, це плюс Б, це має однакові розміри Н помножити на П. Так, доведено тепер. Доведемо тепер, що відповідні елементи цих матриць однакові елементи і того рядка, та й того стовпчика матриці А плюс Б помножити на це має ось такий вигляд. Так? Елементи того рядка і того стовпчика А, С плюс Б, це має ось такий вигляд. Ну, що? Тобто вони одинакові, ну, а це насправді доводить твердження 3.
Хай дано три матриці А, Б і С, так? А, Б і число альфа, так? Очевидно, що матриці ось такі і одинакові ховати. Тут можна. От розглянемо елемент і того рядка, та й того стовпчика. Ось вони. Так. Ну, очевидно, що вони однакові, так? Тому що це, звичайно, перемноження. Як всі інші. Всі інші. Завершує доведення теорії. Уважно. Про матриці варто запам'ятати наступні речі. Перше. Взагалі-то операція множення матриць не є комутативною. Я пропоную це вам навести приклад особисто. Матричне множення не допускає скорочень. Тобто, якщо А помножити на С дорівнює Б, помножити на С, чи навпаки С на А дорівнює С на Б, це не означає, що А дорівнює Б. Так само можна навести такий приклад. Що добуток матриць є нульовою, АБ є нульовою матрицею, це десь звідси не випливає, що А є нульовою чи Б нульовою. Можуть бути А і Б одночасно не нульовими матрицями. І це достатньо, якщо це можна показати вже на випадку просто діагональних матриць. Матрицю А можна помножити суму на себе лише тоді, коли ця матриця квадратна. Натуральний степінь К матриці А розуміють, як ось таким чином. Так. Ось на цьому будемо закінчувати нашу комітесеньку лекцію. Дякую за увагу. Я попрошу цю лекцію вас прослухати акуратно, пророзв'язати ті рахунки, які я робив самостійно, спробувати розв'язати ті задачі, зауважень чи з теорем, які були сформульовані недоведені. А також повідомити мене про те, що ви ці дві лекції прослухали на мою пошту. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого. Дай Боже вам здоров'ячка.